Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Підсумки змагань першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону. Наш земляк серед претендентів на звання кращого легкоатлета України листопада місяця. Результати останніх матчів гандбольного і баскетбольного чемпіонатів Сумщини. Вихід футзальної команди Сумського державного університету до 1/8 фіналу розіграшу Кубка України. І несподіванки в зимовому чемпіонаті АРМФС. Ось про що. І не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю». Три види програми змагань першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону у шведському Остерсунді відбулися після попереднього випуску програми «Спорт-ревю». У індивідуальній гонці на 15 кілометрів серед жінок українки лишилися без нагород, хоча у студентки Інституту фізичної культури педуніверситету Юлії Журовок був шанс зачепитися за місце у чільній десятці. До четвертого вогневого рубежа вона бігла, маючи один промах. Але у заключній стійці вона схибила раз – і це відкинуло сумчанку на 11-те місце підсумкового протоколу. Студентка Сумського державного університету, олімпійська чемпіонка Сочі у естафеті Юлія Джима з 6 пострілами у молоко замкнула другу двадцятку. Уродженка Сум Анастасія Міркушина на більш ніж скромному 48-му місці з 7 промахами і відставанням від лідера німкені Лаури Далмайер у понад 7 хвилин. Що ж до спринту, то саме Джима у ньому стала кращою серед українок з 21-м результатом. А от Журавок і Міркушина у цьому виді програми виявилися статистками. 61-ше з 2 і 77-ме з 4 пострілами місця відповідно. У пресюті Джима, схибивши у стрільбі двічі, втопилася до чільної десятки 9-те місце, і це знову кращий результат серед українських біатлоністок. Від переможниці чешки Габріели Соукалової студентка Держуніверситету відстала на 1 хвилину 21,7 секунди. Вже за 2 дні у Словенській Поклюці провідні біатлоністи світу вийдуть на старти змагань другого кубкового етапу. У його програмі – спринт, персьют і естафета. Уродженець Білопільщини, а нині киянин Дмитро Лашин в голландському Тілбурзі на міжнародних змаганнях кросменів посів 8 місце на дистанції 10 кілометрів, яку подолав за 30 хвилин 12 секунд. Наступної неділі, 11 грудня, у італійському містечку Чія у складі вельми представницької 25 учасників національної збірної України Лашин виступатиме на чемпіонаті Європи з легкоатлетичного кросу. Ну, тим часом Федерація легкої атлетики України завершує голосування з визначення кращого атлета листопада місяця. Серед 3 претендентів і наш земляк, охтерчанин Євген Глива, який, нагадаю, вдруге став срібним призером Оманського шестиденного 165-кілометрового ультрамарафону «Пустелею». Крім нього, на звання кращого легкоатлета України листопада претендує 60-річний Олександр Лисенко з Київщини, який у австралійському Перті став володарем золотої у бігові на 1500 метрів і срібною у стипельчезі нагород чемпіонату світу у категорії «Мастерс». А також Олександр Матвійчук, який здобув 2 перемоги у міжнародних змаганнях з бігу на шосе, став срібним призером на півмарафону в Італії і бронзовим призером на змаганнях кросменів в Австрії. За схемою «За годину по чайній ложці» відбуваються матчі чемпіонату гандбольної ліги Сумщина, отже до цього турніру ніякої належної уваги з боку уболівальників. Тим не менш, лідер турнірної таблиці «Союз» здобув чергову перемогу, перегравши гандболістів «Конотопа» 28-22 і з 8 очками після 5 зустрічей на 2 очки випереджає команду Сумського державного університету, яка на 2-й позиції, вигравши усі 3 матчі, 6 очок і у інтайм, але працівники служби доставки зіграли на матч більше, ніж політехніки. В чемпіонаті баскетбольної ліги Сумщини відбулося кілька матчів. Одноосібний лідер команди державного університету на одному диханні переграла воїнів 83-36. Чинний чемпіон Сумщини 9-й квартал впевнено взяв гору над К9 75-57. Ера ледь переграла першу 57-52, а баскетболісти СумДУ не помітили на майданчику другу команду мединституту 112-30 очок. А путильські партизани штурмом взяли бастіон СНАУ 61-49. На чолі турнірної таблиці СумДУ з 5, 9-й квартал з 3 і партизани з 2 перемогами. Не менш напруженою і драматичною, аніж 2 тижні тому в Сумах, була боротьба студентів Державного університету з Івано-Франківським епіцентром К10 у повторному виїзному для політехніків матчі 2-го попереднього раунду розіграшу Кубка України з футзалу. Нагадаю, в Сумах перемогу здобули господарі 6-5, причому шальки Терезів сумчани, виграючи 5-2, схилили на свою користь лише на 39-й хвилині після переможного голу Сергія Бабиніна.
В Івано-Франківську ж команди розійшлися миром, обмінявшись 5 голами. У складі господарів покер оформив Назарій Данів, забивши на 5, 16, 29 і 38 хвилинах. А ще одним голом на 34-й відзначився Володимир Прокоп. Що ж до політехніків, то дублі записали до свого голеадорського активу Максим Мисловський, 2-га і 28-ма хвилини, і Андрій Бурдюк, 24-та і 26-та. Гол на 29-й оформив Ілля Постовойт. Тож, за сумою двох матчів 11-10 на користь сумських студентів, а відтак учасником наступного раунду кубкового турніру, а це 1-8 фіналу, стає команда Сумського державного університету. Четвертий тур третього за ліком зимового чемпіонату Асоціації розвитку міні-футболу Сумщини не став винятком з огляду на сюрпризи і сенсації, хоча у Суперлізі відбулося лише 3 матчі. Студентське дербі Сумди у Сумихімпром СДПУ перенесене у зв'язку з участю політехніків у виїзному матчі розіграшу Кубка України, і 3 поєдинки виявилися напрочуд безкомпромісними і непередбачуваними. Очна зустріч чинного зимового чемпіона і володаря Кубка АРМФС технології з чинним літнім чемпіоном-рятувальником обіцяла бути окрасою 4-го ігрового дня, незважаючи на те, що зустрічалися команди, яких в турнірній таблиці відділяло аж 4 сходинки і 3 турнірні очки. Технологія при цьому мала матч у запасі. Особливої розминки, аби почати обстріл воріт суперника, ані сумчанам, ані романчанам не знадобилося. При цьому забити в перші 10-12 хвилин матчу могли як ті, так і інші. А от Олександр Ткач забив на 20-й хвилині, влучно замкнувши фланговий простріл вздовж воріт команди Михайла Жогла 1-0, і на перерву рятувальник пішов у піднесеному настрої. На початку другої половини матчу технологія атакує ворота суперників, при цьому активністю вирізняється Дмитро Ігумнов, якому після кількох невдалих спроб вразити ворота рятувальника на 30-й хвилині вдається таки зрівняти рахунок. За кілька хвилин по тому романчани починають підігравати 5-ма, підключаючи до атак свого кіпера, однак усі спроби досягти бажаного успіхом не увінчалися. Не вдалося рушити з мертвої точки 2 одиниці на табло і гравцям технології, яким тим не менш вдалося змусити лідера додати до свого активу зайву нічию. Власне, як і собі, довівши турнірний здобуток до 5 очок. З присмаком розчарування і невдоволення після поразки у матчі за бронзові нагороди Чемпіонату України з футзалу серед енергетичних компаній областей України Суми Обленерго вийшов на поєдинок з Лекс ВСК з неприхованим бажанням роздерти суперника на шматки, здобувши першу перемогу у сезоні. Мотивація зрозуміла, втім і у помаранчево-чорних було бажання дотягтися до трійки лідерів. А отже, матч обіцяв бути цікавим і безкомпромісним. Втім, його початок сподівань побачити швидкий і результативний футзал не виправдав. У енергетиків були пару моментів взяти ворота суперників, але моментами вони і лишилися. Лише на 16-й хвилині Станіслав Носок, продемонструвавши індивідуальну майстерність на п'ятачку перед воротами Суми Обленерго, потужним ударом у верхню дев'ятку розв'язав гольову скриньку Пандори. Решту голів уболівальники побачили вже у другому таймі. Олег Ляпа на 28-й врівноважив шанси команд на успіх у цьому матчі, завершивши влучним ударом розіграш стандарту 1-1. Буквально за кілька секунд по тому Лекс ВСК мав шанс вийти вперед після некоректної гри кіпера енергетиків, але удар з точки розчарував геть усіх, хто, затамувавши подих, чекав на зміну цифр на табло. Змінилися вони на 38-й, коли Володимир Торба скоригував блукання м'яча між ногами захисників і форвардів перед воротами енергетиків. За 5 наступних хвилин команди обмінялися голами і відзначилися влучними ударами Євген Хабовець у Суми Обленерго і Олександр Ялшанський у Лекс ВСК. 3-2 – останній веде у матчі. Спіймав було себе на думці, що якби команда Хабовця встигла забити до сирени, то нічийний рахунок був би логічним завершенням з'ясування стосунків двох достойних суперників. Не знаю, чи наділений Володимир Чухненко телепатичними здібностями, а от гольове відчуття у нього точно є. За 10 секунд до сирени він став останнім у довгому розіграші зайвого перед воротами Лекс ВСК і не схибив, відібравши у суперників 2 очки і подарувавши своїй команді перше залікове очко у зимовому футзальному сезоні – 3-3. А все так неквапливо починалося.
Після трьох сенсаційних нічиїх з визнаними фаворитами Суперліги Олімпік Комсерві схибив і кривдником комп'ютерників у матчі четвертого туру став молодіжний склад політехніків. Цікавий матч середняка турнірної таблиці і одноосібного аутсайдера завершився тим, що юніори СумДУ вже не аутсайдер, здобувши першу перемогу в сезоні 4-3. Незважаючи на втрату очок у матчі з технологією, рятувальник утримав лідерство на 2 очки, випереджаючи студентів Державного університету, які у цьому турі не грали, «Динамо», яке за календарем теж було вільним від ігор, і «Лекс ВСК», який, як і роменчани, не зазнав поразок. У потилицю останньому гаряче дихає технологія, яка теж не має поразок, однак втратила аж 4 очки за 2 нічиї. А от 5-й тур буде лакмусовим папірцем для квартету лідерів. У ньому зустрічаються 1-ша з 2-ю і 3-я з 4-ю командою. Сказати, що буде цікаво, не сказати нічого. Всі лідери вищого дивізіону чемпіонату АРМФС здобули прогнозовані перемоги над своїми суперниками, зміцнивши позиції на горі турнірної таблиці. Краснопілля засмутила журналістів 9-3. У такому ж стилі Сагасіта святкував перемогу над студентами медінституту СумДУ 6-3. Насосенергомаш провів у ворота Оріона 4 м'ячі, пропустивши лише раз, а Серж спіймав облизня у матчі з Інтернешнл, програвши 6-11. Лідер іде без втрат і, здається, не виникне у нього проблем у матчі 5-го туру проти Сержа. Схожа ситуація у віце-лідера, у ролі якого після перемоги у матчі 4-го туру опинився Насос Енергомаш. Він суперничатиме з командою медиків. Спробує повернутися до групи лідерів Нікмас, який зустрічається з одноосібним аутсайдером, а Сагаситас зробить усе можливе, аби команда медійників лишилася на передостанній сходинці. Ну і вимальовується група лідерів 1-го дивізіону, яка впевнено здобуває перемоги. Граном переграв Олімпіка Юнітас 8-3. Ті ж 8 м'ячів, але сухих, забив Глобал у ворота Олімпіка СумДУ. Ще більш вражаючою була перемога Альянса над Бонвояж 10-0, а от Спартак у боротьбі 5-3 здолав спротив Деметри Агрос. 2 матчі завершилися з однаковим рахунком 3-1. Олімпік ВПУ з Недригайлова засмутив Сучасника, а КПР переграв Патріота. Одразу цілий квартет підходить до матчів 5-го туру без турнірних втрат з подвійною перевагою у кількості турнірних очок над 3 найближчими переслідувачами. Найбільш цікавими протистояннями 5-го туру обіцяють бути поєдинки КПР «Олімпік ВПУ» і «Граном Спартак». Їхні результати мають вплинути на конфігурацію групи лідерів турнірної таблиці, кількість яких найближчого уікенду може зменшитися. Футзальний жіночий турнір за програмою обласної універсіади відбувся цими днями і став до певної міри дежавю міських студентських змагань футзалісток. 2 перемоги за командою Сумського державного університету, яка переграла 9-1 срібних призерах студенток аграрного університету, і в суху 11-0 розгромила майбутніх педагогів. Останні лишилися третіми, поступившись команді СНАУ з рахунком 0-4. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини 1-го грудневого тижня 2016 року. Нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-ревю» можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.UA. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!